Вибори в Україні будуть чесними, прозорими і безпечними. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Глава держави прокоментував інформацію, що в Держдумі Росії вже зареєстрували постанову про невизнання президентських виборів в Україні. Коли хтось вносить до Державної Думи Російської Федерації законопроект про невизнання виборів в Україні, це просто означає, що вони думають, що це є територія Російської Федерації. Вони думають в ідеологемі єдиного народу. У мене для них дуже неприємне повідомлення. Україна є і буде суверенною самостійною державою. І вибори буде визначати український народ, а не Державна Дума Росії. Реваншу не буде. Почуйте це. Україна захистить вибори, Україна захистить волевиявлення громадян, вибори будуть вільними, чесними.